Ви б не хотіли показати свою квартиру за 2 пачки котячого корму? Заходьте. Це ялинка. Прикрашали мої квартиранти, і смаку в них небагато, як бачите. Мій наглядовий пункт. Завжди тримаю лапу на пульсі. Святе місце, їдальня. Готувати в мене часу нема, живу на доставках. Рухаємося далі. Так, оце виріжу, в мене тут не прибрано. Коли маю вільні хвилинки, займаюся садівництвом. Бувайте здорові і з Новим роком!